Вітаю всіх, я Ксенія Гулак, я генетик і редакторка науково-популярного порталу «Моя наука». Сьогодні я вам буду розповідати новини про коронавірус, про те, що відбувається з дослідженням цієї теми в науковій сфері за останні декілька тижнів, можливо, місяців. По-перше, враховуючи таку складну тему, нам треба згадати, що, власне, таке є коронавірус. Нова коронавірусна хвороба отримала назву COVID-19. 19 в назві відповідає 2019 року, а саме року, коли було вперше зафіксовано цю хворобу. Незважаючи на те, що більшість людей почули, скоріше за все, про цю хворобу вже, мабуть, в лютому або березні 2020 року, але саме перші випадки були ще в кінці 2019 року. Отже, збудником COVID-19 є SARS-CoV-2. Таку назву Міжнародний комітет з таксономії вірусів, ICTV, легко запам'ятати, надав новому штаму вірусу з родини коронавірусів ще 11 лютого 2020 року. І таку назву було обрано, тому що цей вірус генетично споріднений з коронавірусом, який викликав спалах захворювання тяжкого гострого респіраторного синдрому ще у 2003 році, SARS-у. Віруси і хвороби, вони зазвичай мають різні назви. Так, наприклад, вірус імунодефіциту людини, ВІЛ, він викликає синдром набутого імунодефіциту людини, СНІД, бо віруси, вони взагалі є об'єктами дослідження біології, це біологічні об'єкти, а тоді як синдроми, які вони викликають, це об'єкти дослідження медицини, також профілактики та лікування цих захворювань. Отже, збудник COVID – це SARS-CoV-2. Як і всі віруси, SARS-CoV-2 він не може розмножуватися за межами хазяїна, якого він інфікує, оскільки в нього, крім генетичного матеріалу та оболонки, більше нічого немає. Цим віруси взагалі дуже сильно відрізняються від бактерій, оскільки бактерії – це вже незалежні організми, в них клітинна форма, вони мають органели, які дозволяють їм розмножуватися. Тоді як віруси, вони набагато менші, вони не є незалежними, а звідси антивірусні препарати та антибактеріальні препарати, вони дуже сильно відрізняються, тому не приймайте антибіотики для лікування COVID-19, бо вони не допоможуть, і вони вам можуть навпаки нашкодити. Але при цьому не допоможуть позбутися цієї інфекції. Взагалі на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я доволі багато є інформації з приводу COVID-19, і я дуже рекомендую йти саме туди його читати. Також вірус, потрапивши в організм хазяїна, він має розмножитися для того, щоб має розмножитися. Але на це проходить певний час, декілька днів зазвичай. І між моментом інфекції та напрацюванням достатньої кількості вірусних частинок, щоб з'явилися симптоми. Проте до того моменту, як у людини з'являються симптоми, вона може бути вже заразною, може інфікувати інших людей. Саме тому рекомендують одягати маски, коли людина перебуває у громадських місцях, щоб це не значило, але коли людина перебуває у тих місцях, де є скупчення інших людей. Бо ви можете ще не мати симптомів, ви можете не знати, що ви ще захворіли, але при тому в вашому кашлі та ваших чихах можуть знаходитися вірусні частинки, і таким чином ви можете наражати інших людей на небезпеку, тому, будь ласка, подбайте не лише про себе, а про оточуючих. З генетики SARS, пов'язані коронавіруси, вони мають одноланцюгову РНК, і вона при цьому не потребує зворотньої транскрипції для розмноження, на відміну від багатьох інших вірусів. І взагалі ви повинні розуміти, що генетична інформація у вірусів може бути різною. Це можуть бути ДНК-вмісні віруси, це можуть бути РНК-вмісні віруси. Вони можуть бути одноланцюговими, вони можуть бути дволанцюговими, і тому антивірусні препарати, вони також бувають доволі різними. І тому, будь ласка, не купуйте в аптеці будь-який антивірусний препарат і не приймайте його, бо він може, абсолютно не допомогти, бо буде направлений зовсім на інший механізм дії, а, б, вам зашкодити. Тому не займайтеся самолікуванням вдома.
віріони SARS-CoV-2, вони зазвичай десь 500-200 нанометрів в діаметрі, тобто це дуже маленькі частинки. І для порівняння, типова бактерія Escherichia coli, тобто кишечна паличка, вона приблизно 1-2 мікрометри в діаметрі, тобто до 40 разів більше. Це до питання того, що бактерії і віруси, вони дуже сильно відрізняються. І оболонка або капсид віруса, він складається з 4 білків. Одним з цих білків S-білок або спайк, тобто шипик, він відповідає за потраплення віруса всередину клітини через зв'язування з ангіотензин-перетворювальним ферментом 2. Цей ангіотензин-перетворювальний фермент 2, він присутній на мембрані клітин людини у багатьох тканинах, але велика кількість його є саме на мембрані клітин легень. І саме через це такі симптоми у COVID-19, тобто затримка, затруднення дихання. І саме цей S-білок, він формує такі шипики, які на електронній мікроскопії, вони формують таку короноподібну структуру, що і, власне, назвала, дала назву цій родині вірусів як коронавіруси. Отже, це була основа, основні біологічні особливості даного штаму, і ми можемо перейти взагалі про новини про епідемію. Отже, які в нас є питання? Як передається SARS-CoV-2? Зараз невирішеним є питання з приводу того, чи SARS-CoV-2 присутній лише в великих краплинах, які виробляються під час кашлю чи під час чихання, чи він може бути присутній у аерозольній формі. Аерозоль, він набагато менше діаметром краплини. Вони, відповідно, оскільки вони меншим діаметром краплини, вони можуть передаватися на переміщуватися на більшу відстань, і вони можуть вироблятися під час розмови чи під час дихання. Але поки що не зрозуміло, чи може SARS-CoV-2 знаходитися в такій аерозольній формі. 27 березня Всесвітня організація охорони здоров'я, вона видала звіт, що не існує поки що достатніх доказів, що дозволяють припустити, що SARS-CoV-2 знаходиться у аерозольній формі в повітрі. Але при цьому багато дослідників, вони вважають, що треба готуватися до найгіршого варіанту. Тобто ми поки що не абсолютно виключили те, що SARS-CoV-2 не може знаходитися в аерозольній формі, тому треба бути якомога більш уважними та захищеними. І тому з цього є певні наслідки. Якщо вірус може перебувати в аерозольній формі і інфікувати людей, це все поки що не доведено. Але якщо таке можливо, то в такому випадку перебування в одному приміщенні з інфікованою людиною протягом тривалого часу може призвести до інфекції, навіть якщо між цими людьми немає контакту. Тому провітрювання, воно допомагає не закривати свої вікна. А рециркуляція повітря, яка відбувається при використанні кондиціонерів, вона навпаки може призвести до не вивітрювання вірусних частинок, так принаймні вважає доктор Лідія Маравська з Технологічного університету Квінсленду з Австралії. Симптоми. Я вже згадала проблему симптомів. Зупинюся на так званому безсимптомному або асимптомному переносенню протіканню інфекції. Чи можливо взагалі воно при COVID-19? Під безсимптомним протіканням інфекції мається на увазі, що людина хворіє, є вектором, тобто може інфікувати інших людей, але при цьому не має тих типових симптомів, якихось важких чи не дуже важких, які притаманні COVID-19. Звіт ООС про COVID-19 за 2 квітня стверджує, що теоретично можливе інфікування від безсимптомного хворого, але поки що немає жодного лабораторно підтвердженого доказу такого. Хоча самі безсимптомні випадки, вони вже були зафіксованими, але їх доволі мало. Теоретично їх може бути набагато більше, оскільки люди навіть самі не знають, що вони хворі і не звертаються до лікаря. Тому важливо робити
тестування не лише тих людей, які мають симптоми, а також допоміжне тестування інших людей. Переходимо до новин про лікування та вакцини. Взагалі, найбільш ефективним лікуванням і профілактикою вірусних захворювань є саме вакцини. Вакцини працюють за методом того, що до крові людини, яка ще не хворіла на певне вірусне захворювання, додаються невеликі частинки знешкодженого віруса, і імунна система розробляє пам'ять на них, вона напрацьовує антитіла, і така імунна пам'ять вона може тривати багато років, хоча деякі вакцини треба повторювати впродовж життя. Але взагалі розробка вакцин займає доволі довгий час, і крім самого напрацювання, її треба проводити ще клінічні випробовування на ефективність дії вакцини та на її безпечність. Тому розробка вакцини займає доволі довгий час, і ми будемо чекати, що, можливо, півроку, можливо, трохи більше пройде перед тим, як з'являться перші вакцини для населення. Зараз декілька країн і доволі багато компаній цим займаються, ну і ми чекаємо. Але іншим можливим методом, на який покладає багато надій, це не вакцини, а це використання плазми крові людей, які вже перехворіли на COVID-19 і одужали. В їхній крові є антитіла на SARS-CoV-2. І, в принципі, можна назвати, що це не вакцина, а сироватка. Яка різниця? Вакцина – це те, що у людини напрацьовуються власні антитіла, власна імунна пам'ять на вірус, тоді як сироватка – це переливання крові іншої людини, яка вже хворіла, в якої є антитіла, і це використання антитіл іншої людини хворим. Цього захисту не вистачає надовго, на декілька тижнів. Зараз Канада розпочинає найбільше у світі клінічне випробування такої крові, переливання крові людей, які вже перехворіли на COVID-19. Вони планують зробити дослідження більше 1000 пацієнтів, принаймні 40 лікарень по всій країні. Взагалі, використання сироваток – це дуже старий метод, але, зважаючи на це, він може допомогти тим людям, які є найбільш вразливими, а саме медичним працівникам. Бо ми від них дуже сильно залежимо, і вони є в групі найбільшого ризику, і вони дуже потрібні для того, щоб інші люди також одужали. Тому медичних працівників саме найбільше тестують, і їм пропонують найбільші захисти. Крім вакцин та сироваток, є ще різні препарати противовірусні. Це синтезовані молекули, які заважають вірусу потрапити чи розмножитися в клітині. На жаль, для SARS-CoV-2 немає поки що специфічних препаратів, але над ними зараз теж дуже активно працюють. В новинах часто звучать назви хлорхінін. Хлорхінін або гідроксихлорхінін – це препарат, який використовується для лікування малярії. Вони є похідними з хініну. ФДА взагалі не провели ніяких клінічних випробувань, щоб повністю встановити, що цей препарат є ефективним методом лікування COVID-19. Даних з цього приводу дуже мало, плюс цей препарат діє не на основний шлях потраплення SARS-CoV-2 до клітини, а на ендоцитозний шлях потраплення, який не є найбільш розповсюдженим, тому не спішіть купувати його в аптеках, не займайтеся саме лікуванням. Також розповсюдженими в новинах назвами препаратів є ритонавір та лопінавір. Це препарати, взагалі, які вже наявні, їх використовують проти боротьби з ВІЛ, але поки що випробовування, які велися, вони також не показують ефективність цих препаратів в порівнянні з контролем. Є певні дані, що додавання бета-інтерферону воно дозволяє покращити відповідь на COVID-19, але лише на ранніх стадіях, адже на останніх стадіях, на більш пізньому розвитку хвороби, навпаки, додавання бета-інтерферону, воно може дуже сильно пошкодити.
Отже, оскільки одним з ускладнень є агресивне запалення та сепсис, а інтерферон, він цьому сприяє. Тому, знову ж таки, не займайтеся самолікуванням, порадьтеся з лікарем, перш ніж купувати препарати і самостійно їх приймати в аптеках. Ще з новин, куди без котиків, але новини доволі сумні. Нещодавно було опубліковані дані про те, що коти, на відміну від собак, вони здатні хворіти на COVID-19, бути інфікованими SARS-CoV-2. В їхній крові знайдені антитіла до цього віруса, тобто є імунна відповідь, є інфекція, але симптомів при цьому коти не мають. І немає даних про те, що коти можуть інфікувати, що людина може заразитися від котів. Але зовсім нещодавно тигриця в зоопарку в Нью-Йорку була протестована позитивно на SARS-CoV-2. Її звуть Надія. Вона та декілька інших великих котячих, вони мали симптоми, включаючи сухий кашель. Їм провели тестування і встановили, що в них позитивний результат на наявність SARS-CoV-2. Проте, незважаючи на те, що в них є кашель, сподіваються, що вони доволі швидко одужують, і в них більш-менш нормальний стан, крім всього цього. А з позитивних новин, 7 квітня в Китаї вперше з початку епідемії не було зареєстровано жодного смертельного нового випадку від COVID-19. І це дуже позитивний результат. Ми будемо сподіватися, що надалі буде лише покращення. На цій гарній ноті я завершу свої новини. Я сподіваюся, що я змогла донести до вас, як важливо тримати дистанцію, як важливо не займатися самолікуванням і дотримуватися гігієни, тобто мийте руки. На цьому все. До побачення.